Друзі, вітаю! Я до вас сьогодні з дуже гарною новиною. Ну що, як я і казав, все сталося. 12 червня 2024 року чеська влада схвалила закон для біженців Lex Ukraine 7. Тож, друзі, від вас дуже багато треба лайкосиків, підписка, і ми починаємо розказувати про цю новину. Тож, з січня 2025 року вступає в силу закон Lex Ukraine 7. Ця поправка дозволить українським біженцям, які є економічно самодостатніми та незалежними від системи пільг, отримати статус постійного проживання в Чехії. Замість тимчасового захисту тепер вони зможуть отримати довготермінове проживання відповідно до закону про проживання іноземців. Процес реєстрації довгострокового проживання буде схожий на процес електронної реєстрації для продовження тимчасового захисту. Сайт цей з'явиться трошки пізніше, де можна буде перевірити, чи відповідаєте ви варіанту переходу на довготривале перебування в Чехії, а виконання більшості умов перевірятиме безпосередньо Міністерство внутрішніх справ за допомогою даних, отриманих з інформаційних систем державної адміністрації. Тож, друзі, для вас сьогодні хочу ще повторити, які умови отримання спеціального типу проживання. Раніше знімав про це відео, але зараз вже є конкретні умови, всі розписані. Тож, перша умова, друзі, це несудимість. Буде перевірятися, чи були ви судимі в Чехії за цей період, за ці 2 роки. Якщо у вас були якісь проблеми з законом, то переходу на вид на перебування вам не бачите. Другий пункт – це дійсний закордонний паспорт. Все ж таки, як не крути, але потрібен буде дійсний закордонний паспорт. Не обов'язково його мати на 3, 5, 10 років на той період, коли ви будете подавати жадость на довготривале перебування, перехід з тимчасового захисту, він повинен бути дійсним мінімум на 1 рік. Це головна умова. В кого, звичайно, на більше років, то там проблем взагалі немає. Якщо у когось буде підходити паспорт до завершення свого строку, то треба звертатися в посольство України в Празі або консульство в Брно. Так розписано на сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії. Наступний пункт – це документ про фінансове забезпечення для перебування на території Чехії. Це важливий документ, де його можна буде взяти? Його можна буде взяти у вас на роботі. Тобто це підтвердження о вищій приму. Такий є документ, який можна попросити у свого бухгалтера. Його, як правило, надають за останні 3 місяці, можна попросити за 1 рік. Але всі ці моменти також будуть, я думаю, пізніше розписані, які варіанти документів можна буде надати для підтвердження цього фінансового забезпечення. Наступний пункт, друзі, це незалежність від соціальної системи в Чехії. Тут все просто, ви не повинні отримувати ніякої гуманітарної допомоги. Наступний пункт – безперервне перебування в Чехії з візою тимчасового захисту мінімум 2 роки. Друзі, тут дивіться, якщо ви їздили у відпустки в Україну чи ще в якісь інші країни, це не рахується. Безперервне переживання в Чехії – це мається на увазі, що ви отримали візу захисту в Чехії і потім її продовжували, а не отримували нову. Якщо ви отримували нову, ну, наприклад, ви отримали візу захисту в 2022 році, потім вирішили повернутися в Україну там з якихось причин, на продовження візи ви не приїхали, і потім знову приїхали сюди в Чехію і отримали нову візу тимчасового захисту. Далі проживаєте вже в Чехії, ще друге продовження мали і так далі. От саме з того періоду, коли ви отримали останню нову візу тимчасового захисту, буде рахуватися безперервне проживання в Чехії. Тобто це так рахується. Якщо ви їздили у відпустки по різним країнам, це не рахується абсолютно. І ці 2 роки, вони рахуються як 1 рік, який буде рахуватися у стаж для отримання ПМЖ, уже тривалого побуту. Тобто ВНЖ буде видаватися вам, пишуть, що картка буде на 5 років. Це, ну, в принципі, дуже круто, що не міняти дані свої на 5 років. Я, чесно, не знаю, але подивимося, як це буде на практиці. Якщо ви по цій картці ВНЖ пробудете 5 років, плюс цей рік у вас зарахується по візі тимчасового захисту 2 роки і 1 рік зараховується в стаж, і ви вже можете подавати на тривалий побут, тобто на постійне перебування в Чехії, яке видається на 10 років.
Переходимо до наступного пункту – відсутність боргів за соціальне та медичне страхування. Також важливий пункт – не повинно бути абсолютно ніяких боргів. Якщо вони є, то їх треба сплатити день в день. Це дуже-дуже важливо. Далі – документ про забезпечення проживання на території Чехії. Тут все просто. Це ваш договір про оренду квартири або доклад за їхнє обітування, якщо ви проживаєте десь у гуртожитку і так далі. Цей документ треба буде дати Міністерству внутрішніх справ. Ну і в кого тут є діти, то для вас останній пункт – це для дітей обов'язковою умовою є відвідування школи в Чехії. Це дуже важливо. Тож, друзі, хто ще не влаштований в школу, треба влаштовуватися, щоб витримати ці пункти. Також, друзі, дуже важливий момент, що родина, всі члени сім'ї подають заявку разом. Не може бути такого, що, наприклад, чоловік або дружина подали на вид на перебування, а діти залишилися на візі тимчасового захисту. Так не буде. Якщо подається один, то подаються абсолютно всі. Якщо відмовили одному, то відмовлять всім. Тож така ситуація. Якщо не вдалося вам комусь перейти на вид на перебування, то нічого страшного не відбувається, у вас залишається віза тимчасового захисту. І вона продовжується далі. При заповненні заявки тут важливо, що всі члени родини, що проживають разом, заповнюють одну заявку на виявлення інтересу отримати довготривале проживання в Чехії. Цей крок, друзі, дуже важливий по переходу родинам. Чому? Тому що зараз для дітей медичне страхування в Чехії є безкоштовне і вони є в загальній системі ВЗП. А коли потрібно буде переходити на вид на перебування, то вам вже потрібно буде сплачувати ці внески в той же ВЗП, там близько 2,5 тисяч крон в місяць. От і порахуйте, помножте на 12, якщо у вас одна дитина, то це вам треба буде сплатити 30 тисяч крон на рік на одну дитину. Так що тут треба дуже все чітко прорахувати і розуміти, чи вигідно вам переходити на вид на перебування, чи не вигідно. Ті, хто ж працює тут сам, є таких людей тут багато, які мають забезпечене проживання, мають роботу, то тут, в принципі, думати нічого, можете переходити автоматично, тому що за вас роботодавець все буде сплачувати, всі соціальні внески, всі страхувальні внески, все буде сплачуватися, якщо у вас, звичайно, офіційний роботодавець. Якщо хтось вже працює на чорно, отримує гроші на руку, то тут вже, вибачайте, тут вже вам треба буде перевіряти всю цю інформацію. Також ця інформація стосується підприємців. Вам також треба все перевіряти, чи коректно ви сплачуєте всі ці дані, щоб ви могли перейти на вид на перебування в Чехії, якщо ви, звичайно, цього хочете. Ну і наостанок про візу толерантності. Друзі, в МВС Чехії підтвердили, що, на жаль, по цій візі не можна буде перейти на довготривале перебування. Перейти можливо тільки з тимчасового захисту. Ця умова чітко прописана в законі. Безперервне проживання по візі тимчасового захисту мінімум 2 роки. Тож для вас все залишається незмінним, ви залишаєтесь на візі толерантності і далі, яка буде вам продовжуватися. Тож, друзі, ось така інформація, якою хотів з вами поділитися. Всім дякую за увагу, дякую, що з нами. Побачимося в наступних випусках. Всім пока!